Тепер паркуватися в центрі на вулиці Йосипа Сліпого буде комфортніше, адже там встановили вже 5-й у місті паркомат. Таким чином, чекати, доки підійде паркувальник, не потрібно. Тепер оплатити стоянку автомобіля можна самостійно. Приймає погодинну оплату за 4 гривні за годину в нас є, тобто він приймає на 2-3 години. Якщо людей немає здачі, то ці кошти, які залишились, можна перерахувати на поповнення на мобільний телефон чи взагалі там на якесь поповнення іншого свого рахунку. Наприклад, оплата за паркування є з боку послуги, оплата за паркування. Людина підходить і вибирає кількість годин. Наприклад, година. Перша година далі. Тобто він менше, ну якби чим 4 гривні, він не бере за годину. Сплатити, приймає купюру. За кілька секунд людина отримує паркувальний талон, на якому вказано, на скільки часу оплачена стоянка. Після чого цей талон потрібно залишити за вікном автомобіля, аби паркувальник бачив, що водій не схитрував. Звичайно, що мусить бути паркувальник, мусить контролювати, чи оплачено за одну годину, чи оплачено за дві години, за три і таке інше. Тому що можна поставити на цілий день машину, а заплатити тільки як за годину. Тому обов'язковий контроль. Вже були випадки, коли паркувальник викликав поліцію, і поліція сприяла тому, щоб обов'язково було сплачено. В перспективі планують такі автомати встановити на кожній парковці, а поки цю роботу і далі виконуватимуть паркувальники. Скаржитись чи хвалити їхню роботу можна, зателефонувавши на гарячу лінію 067 352 6 352. Багато паркувальників з того старого зразка були замінені. От зараз знайдеться перспектива молодим хлопцям, енергійним, шукаємо нових працівників. Ну, в першу чергу, це щоб було ввічливе відношення до людей. В першу чергу для мене дуже важливо, щоб люди могли спілкуватись, щоб це була якась приємна, приємна позитивна розмова.